Олена – медична працівниця. Обличчя дівчина просить не показувати. Жінка перехворіла туберкульозом, перенесла операцію. Після цього народила здорову дитину та продовжує працювати у медичному закладі. У мене не було ні температури, ні кашля не було, ні потери веса. Взагалі я цього не відчувала. Я просто, мені потрібно було зробити воєнний білет, ну, так сказати. Мені просто залишився там місяць до флюорограми. Я просто пошла ее переделала, и так вот выявили. Поначалу было очень страшно. Я, независимо от того, что я медработник, я думала, что таким болеют только люди, у которых плохой уровень жизни, социальное. Было очень страшно. Поначалу мне даже было страшно маме сказать об этом. Головний профільний медичний заклад із початком повномасштабного вторгнення роботу не припиняв. Були деякі складнощі. Інколи лікарі по кілька діб ночували в лікарні. Декому довелось орендувати житло ближче до фтизіопульмонологічного центру, розповідає директорка закладу Ольга Пархоменко. Перебої з транспортним сполученням, проблеми з логістикою медикаментів до районів, особливо до тимчасово окупованих територій. За допомогою військових, за допомогою волонтерів, за допомогою наших лікарів, нашими власними силами було забезпечено безперебойне постачання протитуберкульозних медикаментів до районів і безпроривність лікування наших пацієнтів. Зараз в цьому закладі на стаціонарному лікуванні перебуває 109 хворих. 90% з них мають важкий перебіг хвороби, говорить Ольга Пархоменко. Троє людей у відділенні інтенсивної терапії. Якщо ви відчули симптоми, характерні на туберкульоз, такі як кашель більше 2 тижнів, слабкість, втрата ваги з незвизначених причин, підвищення температури тіла, пусть навіть незначна, але протягом достатньої кількості часу, необхідно звернутися до сімейного лікаря. Або до будь-якого центру первинної медико-санітарної допомоги, отримати там консультацію та обстеження, говорять медики. Протягом останніх 6 місяців у нас спостерігається тенденція до погіршення ситуації з захворюваністю на туберкульоз. Збільшується кількість випадків туберкульозу. Так, порівняно з минулим роком, за январь, за січень-лютий 2023 року, у нас захворіло майже на 40 осіб більше, ніж в 2022 році. Особливу занепокоєність викликає підвищення рівня захворюваності дітей. У нас за 3 місяці цього року захворіло дітей 8 осіб. Порівняно з минулим роком це було 2 дитини. Зараз в лікуванні застосовуються передові європейські препарати. Процедура та строк лікування змінились. Раніше воно тривало близько 2 років, зараз 6-8 місяців, розповідає медична директорка закладу Світлана Стригуль. В пріоритеті – амбулаторне лікування. Всього на сьогоднішній день у нас перебуває близько 450 хворих на туберкульоз. Вони отримують лікування переважно в амбулаторних умовах, у сімейних лікарів. І вік таких пацієнтів переважно це від 30 до 40 років, тобто працездатне населення, яке переважно хворіє. Первинним обстеженням на туберкульоз є дослідження мокротиння на мікробактерії туберкульозу. Цей аналіз можна здати в будь-якому центрі медико-санітарної допомоги, говорить Світлана Стригуль. Потім цей біологічний матеріал доставляють до опорної лікарні. Після досліджують у фтизіопульмонологічному центрі. Результати повідомляють у центрі первинної медико-санітарної допомоги. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков. Суспільне. Новини. Миколаїв.